Вітаю в ефірі телеканалу «Відкритий». Працює прес-центр. В студії з вами я, Наталія Гейман. І сьогодні ми поговоримо про те, що школа інженери порозуміння проводить набір слухачів у Дніпрі. У прес-конференції візьмуть участь Людмила Їхалова, інженерка порозуміння, та Віктор Кронін, слухач школи інженери порозуміння. Доброго дня. Доброго дня. Розповідайте, що ж це така за школа і що ж це такі за інженери? Ну, мабуть, що почнемо з того, що таке, хто такі інженери, бо це дійсно цікаве питання. Знаєте, коли я думала, як з чого почати, то я думала про те, що, мабуть, сьогодні, на сьогоднішній день, саме головне, що ми бажаємо один одного, це миру. І так уже стається, що інженер порозуміння – це та людина, та особа, той спеціаліст, який сприяє мирним процесам. Мирним процесам будь-де, в громаді, в соціумі, можливо, навіть навколо себе створює ауру, яка дійсно сприяє тому, що знижується накал емоцій, тому що якісь складні ситуації знижуються, деструктивні конфлікти, в принципі, втрачають свою напругу і люди, власне, можуть комунікувати. Ну, більш загальними словами можу сказати, що цей інженер – це той, хто підтримує ініціативу мирних пошуків шляхів в деструктивних конфліктах. Це більш така загальна тематика, більш таке загальне визначення, а більш детально я трошки скажу нижче. На сьогоднішній день наша школа інженерів порозуміння відкрила набір, про це детальніше розкаже Віктор. Але я хочу сказати, що в нас вже працює 24 дипломованих спеціаліста, спеціально підготованих. Чому така кількість? З одного боку, здається, що це не так то й багато, але повірте, це достатня кількість для того, щоб дати суспільству розуміння, що це дійсно спеціалісти, які пройшли дуже кропіткий шлях навчання. Ми також поговоримо про шлях навчання трошки пізніше. І це люди, ну, я скажу особисто, можливо, думку, це люди, яким я повністю довіряю, ну, от в професійній сфері, і це люди, дійсно, які гідні називатися інженерами порозуміння. Більш детально, що ми робимо, що робить інженер? Інженер – це така людина, яка може скомунікувати настільки, що їй довіряє громада, їй довіряє суспільство, і цій людині довіряють, ну, можна сказати, такі дуже інтимні процеси конфліктних ситуацій, да? Бо зовсім не кожна людина може сказати, що в неї там, на виробництві, десь в колективі або десь в громаді є конфлікт. Так от, інженер фасилітує діалог, зниження напруги в конфлікті, розробляє програми, можливо, які деескалують ці конфлікти, проводить воркшопи, проводить консультації, проводить супервізії для своїх колег або разом зі своїми колегами. Тобто це людина, яка всіляко прагне того, щоб якісь непорозуміння вирішувалися саме мирним шляхом. У нас в школі застосовується така техніка, техніка ненасильницького спілкування. Вона, ну, з одного боку, вона звучить так, не зовсім зрозуміло, але ця техніка заснована на тому, що людина протягом діалогу поруч з інженером порозуміння визначає свої емоції, свої потреби, і від цього вже коригується стратегія, та, власне, яка і заважає мирним стосункам, мирній взаємодії, мирній комунікації. Хочу сказати, що дійсно навчання в нашій школі дуже цікаве, і, ну, воно, ну, як в мене особисто згадується, як про щось таке дуже потужне і дуже цілеспрямоване, і таке навчання, що дійсно змінює стиль мислення, стратегію дії, ну, взагалі оновлює людину, так як, в принципі, ми несемо цю ініціативу для оновлення суспільства та для його демократизації. Як ви вже на практиці застосовували свої знання і вміння, здобуті в цій школі? Ну, якщо це запитання стосується кейсів, то я можу розповісти про деякі кейси, які я мала. Також складається, що я впевнена в тому, що кожна конфліктна ситуація, кожна деструктивна ситуація – це про відносини, це про стосунки. І от, мабуть, що коли ще, я так згадую, коли я ще починала так свою професійну діяльність вже в цьому напрямку, то один із перших кейсів у мене був кейс з національною, наприклад, поліцією. В маленькому містечку на сході України, десь поблизу лінії розмежування, ну, звісно, не буду називати конкретніше, щоб дотримуватися конфіденціальності. І от я пам'ятаю, що ми розуміємо діяльність взагалі національної поліції, багато підрозділів, і от в якийсь момент вони звернулися до нас, як до фахівців, з запитом, з проханням налагодити взаємозв'язок між підрозділами.
Бо ми розуміємо, наскільки пов'язана так діяльність поліції, одне залежить від одного, і от у них був якийсь бар'єр в комунікації. Протягом нашого діалогу так учасники зрозуміли, що потреби то в них однакові. Тільки стратегії, якими вони вирішують ці потреби, зовсім різні. І виявилось, що якби да, так, що проблема була в стосунках, які ми трошки скоординували, стратегії скоординували, і люди продовжили більш якісну комунікацію саме методом ненасильницького спілкування. Можу ще сказати, що ну, якби так, це дуже офіційний кейс. Бо все ж таки він стосується мало того, що поліції, ну якби і владних органів. Але мій найулюбленіший кейс, це, мабуть, що стосувався геть іншого. Зараз розповім, і ви зрозумієте, чому він стосувався геть іншого. Ну так сталося, що до нас звернулася невеличка організація ГО, яка переймалася і займається, ну, власне, по теперішній момент проблемами безпритульних тварин. Це також містечко біля лінії фронту, і ситуація усугублялася тим, що приходили багато безпритульних собак, тварин взагалі. І от звернулася до нас організація з проханням налагодити зв'язок між ними і владою, бо їм уже на той момент обрізали світло, їх погрожували виселити з їхнього майданчику. І вияснилося, з'ясувалося, що ну, протягом багаторівневих діалогів це дійсно було не дуже складно, вибачаюся. І на сьогоднішній момент ми допомогли їм настільки трансформувати свої стосунки з владою, з мешканцями міста, що вони знаходяться на своєму місці, вони продовжують працювати, у них є світло. І головне, що ці близько сотні їх підопічних, вони дійсно залишилися на тому місці, де вони мали би бути. І потреба, власне, що стосується стосунків, да, бо кожен потребує безпеки. І от з'ясувалося, що непорозуміння то було через те, що кожен уявляє безпеку по-своєму. І це те, про що я говорю про стосунки. Ну, ви бачите, наскільки широкий спектр того, що може бути. І от сьогодні, от на сьогоднішній день, сьогодні вночі я їду відрядження, можу поділитися з вами зовсім таким живим, теплим кейсом. І дуже люблю цей кейс. Чого? Через те, що в ньому задіяна активна молодь. Коли ми вперше приїхали до того містечка, про яке я зараз говорю, знаєте, в мене було таке дежавю, нібито років на 20 мене відкинуло. Тобто дійсно маленьке містечко, от ще з якимись такими, ну, такими залишками минулого. Але в цьому містечку дуже така активна молодь, яка прагне реалізувати себе в діалогових процесах, яка прагне реалізувати через діалогові процеси себе в демократичному напрямку. І вони настільки зацікавлені в тому, щоб комунікувати, вони настільки зацікавлені в тому, щоб нести в мир, в світ ось це от ненасильницьке спілкування, оце от прагнення мирної побудови стосунків, що вони от, ну, запросили інженерів. І взагалі я хочу вам сказати, що це велика удача для нашої України, те, що ми можемо запросити дійсно до себе інженера порозуміння. Зробити це достатньо просто, зайти на наш сайт «Інженери порозуміння», знайти кнопку «Замовити інженера», і таким чином ви заповните заявочку, і інженер приїздить до вас. Абсолютно в усіх куточках України це може бути, ну поки що в Україні. Так, ну от власне, все, що я хотіла сказати, мабуть, що про кейси, можу сказати на підсумковуючий мій спіч, можу сказати одне, що всі ці процеси я дуже люблю. Я якби відчуваю ну, якби так от, певну гордість за те, що відбувається трансформація суспільства. І всі ці кейси сповнені надією на кращі зміни, власне. Ну і ці зміни втілює інженерія порозуміння, за що я дуже-дуже вдячна. Пане Вікторе, до вас запитання, що це все ж таки за школа? Можна детальніше, як до неї потрапити? І... Да, спасибо. Що представляє наша школа? Школа інженерів порозуміння, школа інженерів міра. Вона вже діє з 2017 року. Було випущено три повноцінних, ну це я так називаю, три повноцінних випуска спеціалістів, які пройшли повне обучення, інтенсивне обучення навикам, непосредственно необхідним, как раз в этих важных, критически напряженных местах в громадах, куда, по сути, ориентируется, где, как ориентируется деятельность инженеров мира. На данный момент я являюсь учащимся, точнее не учащимся, наверное, а
Слухачем, да? Слушателем, да, спасибо. Слушателем четвертой группы. Сейчас у нас практический период. Значит, что из себя в целом представляет обучение? Это годичный интенсивный период при полной занятости тех, кто поступает в эту школу. В обучение входит очень много интересных специфических знаний, навыков. Те, кто присутствует, проживают, мы прожили в школе вот 5 месяцев, у нас предыдущий, я знаю, курс немножко у них иначе было распределение практической и теоретической части. У нас был 5-месячный курс теоретической части, это время мы жили в доме, мы его сейчас называем уже как имя собственное, уже стало, пишем его с большой буквы, то есть мы сроднились с этим домом, с этой школой. Нелегко, интересно. В чем-то загадочно, очень заманчиво. Это все связано со своими внутренними изменениями, изменением видения жизни, применением тех знаний, которые мы получаем от тренеров, тренеров известных и международных тренеров. По сути, у нас тренеры со всего мира. Америка, Европа, Шри-Ланки, Дания. Бельгия, Америка, вот. Каждый привносит нам, делится своим опытом, своими уникальными знаниями, и все вот в каждом из нас, из слушателей, это трансформируется в нечто, что на выходе как раз должно вот стать инженерами мира, которые, я, наверное, скажу так, несут флаг мира. Потому что это очень важное, значимое дело. И вот я сейчас сидел, слушал, а Людмила, у меня такое, это мое суждение, конечно, но я говорю, к сожалению, у нас много конфликтов и мало инженеров, которые могли бы помочь в разрешении этих конфликтов. И ведь ориентируемся мы непосредственно на что? Это не частные какие-то конфликты, это не конфликты в бизнесе, это именно конфликты в громадах. То есть это так называемая социальная улица, которая очень сильно влияет в целом и на безопасность, и на качество жизни каждого из граждан любой громады. Это очень важное дело, и когда люди начинают понимать и видеть пользу, когда они понимают, что благодаря помощи, ненасильственной помощи, потому что наша как раз деятельность основана, да, на ненасильственном общении, это и те специфические знания и навыки, которые мы приобрели, есть уже опыт большой наших уже коллег, выпустившихся по всей Украине, которые работают, и очень серьезные конфликты разрешались. И благодаря вот этим людям, гораздо большому количеству людей стало лучше, комфортнее и приятнее жить. И как раз посчитали вот наши организаторы, наши руководители, руководители школы, наверное, это как такая потребность. Да, людей очень мало, реально. Запрос, и поэтому мы пришли, пришла в школе, пришли к тому, что есть необходимость продолжить обучение. Сейчас уже идет 6-я группа, предполагается обучение 6-й группы. Что он из себя представляет? До 2 августа принимаются заявления в онлайн-анкеты. После этого приглашаются на тестовую встречу те люди, которые прошли отбор. И по итогам этого тестового отбора приступают уже к учебе. Годовое обучение, полная занятость, полное погружение. То есть фактически времени на какие-то другие занятия, на какого-то другого рода деятельность, ее нет. Тобто потрібно залишити все і... Фактически, да. Поэтому те, кто будет принимать решение для себя о поступлении, должен, конечно, определиться. Здесь мотивация должна быть очень серьезное для себя, то есть человек должен осознать и понять значимость того, чему он хочет обучиться, что это важное событие, это важный процесс, он нужный обществу, он нужный людям. Я хочу передать слово коллегам, коллеги, запитання, якщо є, будь ласка. Мікрофон можна? Так, є запитання, їх кілька. По-перше, який інструмент у інженера миру? Це діалог? І якщо діалог, то який? Ви в коло посадили всіх? Вам, хто захоче, то відповість. Як це виглядає практично? Значить, на практиці є кілька основних інструментів, якими пользуємося ми в роботі. Це фасилітація діалогу, це процеси, зв'язані з медіацією. Помимо этого, есть такой как инструмент, как воркшоп, то есть это проведение базовых
знаний и навыков первичных для тех, с кем мы предполагаем работу в дальнейшем. Если говорить о деятельности, связанной непосредственно с диалогом, вас это интересует, да? Я сказала два слова, значення яких навіть, ну, я не розумію. Так, хоча... доступною мовою. Простішою. Там було діалог. Два слова. Значить, що із себе представляє процедура діалогу? Да, вас це цікавить? Значит, есть группа, две группы, возможно, больше групп людей в громаде в какой-то, где существует какое-то непонимание, ее можно характеризовать как конфликт, или же не как конфликт, но какую-то напряженность между ними. И по каким-то причинам люди не могут сами прийти к пониманию, не могут договориться по каким-то причинам. То есть у них вот отличаются стратегии, их невидение каких-то общих потребностей. Да, вот в этом случае происходит помощь в виде присутствия инженера поразумения, который занимается чем? На практике. Встречается с группами отдельно, теми, которые участники этого диалога, будущего диалога. Разговаривают, выясняем их потребности, чувства, что за ними стоит, чего они хотят, как они видят ситуацию. То есть общаемся по душам, по-человечески, если сказать иначе, это навыки и приемы активного слушания, эмпатического слушания, то, что мы применяем вот в этой работе. Далее встречается также с другой стороной инженер. После того, как инженер по разумению принимает решение самостоятельно для себя о готовности сторон встречи к диалогу, происходит как раз непосредственно вот это вот. Ну, в чем-то для меня это волшебство, это когда диалог, когда люди совершенно с различными позициями, с различным видением и порой до полной, знаете, вот непринятия, до явной такой конфронтации друг к другу, и когда в процессе этого организованного диалога люди начинают понимать, слышать друг друга, вплоть там, не знаю, до объятий и приятных, радостных улыбок. Это здорово. А чи бывало таке, що одна зі сторін не йде на контакт? І що ви тоді робите? Буває. Я можу сказати, от колеги, у них опыт, безусловно, більше, но от сейчас на практическом періоді у мене така ситуація була, тому що у нас також в практический період наша задача это работа непосредственно в громадах. І у мене така була ситуація. Да, одна із сторон сделали заявку, то есть нам интересно, я с ними встречался, мы общались, проговорили все, что вас беспокоит, что вас тревожит. Серьезно людей беспокоят тревоги, связанные там с коммунальными проблемами, но это извечная болячка у всех. Вот. Ну, к сожалению, другая сторона по ряду каких-то причин отказалась идти на диалог, но это вовсе не говорит о том, что процесс этот остановился. Что ситуация может поменяться. В чем-то та сторона, которая отказалась идти на диалог, ну, переосмыслит что-то, поймет, каким-то образом изменится в целом ситуация, и, возможно, через какое-то время повторно будет подано такой же запрос, обращение, потому что эта вещь, она у людей, потребность эта нереализованная именно, которая осталась. Это жители одного населенного пункта, им без этого это тяжело им жить. Они хотят решить эту проблему, они хотят удовлетворить свои потребности именно вот в этом. Дякую. Та я хочу ще якби трошки резюмувати і доповнити те, що говорив Віктор, що дійсно можна, може таке відбутися, що одна із сторон не йде на діалог. Це може говорити про одне, або перше, що за допомогою методів активного слухання та емпатії просто людина недостатньо відчула, так, безпечне середовище, вона недостатньо відчула, вона не почула себе побаченою, тобто їй було небезпечно, так, і вона дійсно може піти з цього формату. І друге, що якщо людину, в принципі, влаштовує ситуація, яка, в якій вона знаходиться, або вона навіть і не підозрює те, що вона знаходиться в якійсь конфліктній ситуації. І це також є результатом діалогової зустрічі, що так може бути. По своєму досвіду, я чесно скажу, що, мабуть, що я не припомню, щоб сторони відмовлялися йти в принципі, на діалог, але, в принципі, таке може бути, мої колеги про це розповідають, і як не про провальні кельси. Це окей, це може бути. Розкажіть, будь ласка, чи має досвід ваша організація у допомозі вирішення конфліктів військового характеру? Так, якщо що стосується мене особисто, я не можу сказати, що я приймала, наприклад, участь у кризових перемовинах. Ні. Але деякі процеси на сході України я брала в них участь. Я супроводжувала трансформацію ситуації, супроводжувала трансформацію конфліктів. Ну, принаймні, це відбувалося в тих містах, де стріляють, наприклад. Розкажіть, будь ласка, ще трошки про школу. Які саме дисципліни викладають?
Ну, можна я ще трошки, бо Віктор трошки сказав, так? Я скажу, що коли ми говоримо про будинок, це дійсно будинок, який знаходиться, ну, в принципі, в віддаленому районі Києва, який у нас асоціюється з домом, з будинком інженерів порозуміння. Ми часто навіть шуткуємо, що ми їдемо додому, так? Де нас чекають, до речі, де чекає нас наша спільнота. І частково Віктор сказав, так, але от в чому суть того, що ми навчаємося саме в будинку, так? Чому ми не їздимо додому, наприклад, по вечорам, навіть ті люди, які мешкають у Києві? Через те, що конфлікт вивчається саме з зануренням. Тобто ми знаходимося, розумієте, це будинок, який на нас. Нас там ніхто, власне, не годує в плані обслуговування. Тобто, коли я навчалася, ми самі собі готували, ми самі за собою прибирали, ми самі. Навіть ми обробляли якісь діляночки, які знаходилися біля будинку. Так? І це все поєднується з навчанням. Ну, от я думаю, колега якраз запитував, які саме дисципліни, що ви там вивчали? Так, ми вивчали з уст нашого лід-тренера, ми вивчали насильницьку комунікацію, ми навчалися медіації, ми навчали діалогу, культурі діалогу, і більше всього у нас було націлено на комунікацію, конструктивну комунікацію з використанням техніки саме ненасильницької комунікації, про що говорив Віктор, яка спирається, так, на потреби, на виявлення потреб. А розкажіть, будь ласка, якщо можна коротко, дано. Так, щоб викликати інженера порозуміння, так. Чи є ця послуга платною? Це безоплатна послуга. Справа в тому, що ми працюємо зараз в проєкті, який дозволяє це робити, і це буде абсолютно безоплатно. Так, тобто і навчання також безоплатне, абсолютно безоплатне. До якого числа ще можна подавати заявки? До 2 августа. Прийом анкет в онлайні. Сайт наш, якщо можна було б, звісно, вивести, посилочку, да, буде замечательно. Ще коротко пробіжуся. Вікове обмеження від 25 до 60 років. Цього разу набор з усіх регіонів України, якщо хтось нас дивиться поза Дніпропетровщиною. І мотивація, бажана мотивація. Тут не стільки важливий професійний досвід, який був до того, важлива мотивація людини в миротворчій діяльності. Можливо, важливо те, що людина дійсно прагне мирних процесів в Україні. І навчання в Києві. Києві. Тобто психологом дипломованим бути не потрібно. Прошу. Психологом бути не потрібно, юристом бути не потрібно, журналістом бути не потрібно. Останнє запитання. Ви працюєте з різними регіонами України, з усіма. Де найбільше? Можна сказати, що на Сході найбільше конфліктних ситуацій? Я зараз не про фронт, я про взагалі регіон. Я не можу так сказати, що більше. В громадах є конфліктні ситуації, просто на Сході ускладнена ситуація. Дякую. Там є люди, які дійсно потребують допомоги трошки більше, ніж ми. Конфлікти є везде, просто різна степень напряженості і значимості на там, да? Дякую вам дуже за те, що до нас завітали. Сподіваюся, що бажаючих до речі, скільки людей буде, може прийняти? 15 студентів буде, так, але обиратиметься дійсно з великої кількості претендентів. Дякую, сподіваюся, ви наберете 15 тисяч, боже, бачите, це вже така обговорка, да, для того, щоб 15 тисяч інженерів примирення було хоча б на Дніпропетровщину та найближчі області. Дякую вам за увагу, не перемикайте телеканал «Відкритий», читайте про все, що ми тут говорили на сайті каналу на сайті «Відкритого», та залишайтеся здоровими і щасливими. До побачення.